Добрий день, шановні колеги. Ми отримали звернення Юлії Володимирівни Тимошенко щодо сьогоднішніх подій, пов'язаних із жорстоким побиттям Тетяни Чорновіл. Я звертаюся зараз до кожної людини, яка не втратила відповідальності за власну країну та вважає своїм святим обов'язком зберегти Україну для сьогоднішніх та прийдешніх поколінь. Дійте! Ми великий народ, і ми маємо всі сили та можливості себе захистити. Сьогодні вночі ледве не вбили, жорстоко, по-фашистськи поневічили, утопили у власній крові Танюшу Чорновіл. Найсміливішого, найвідчайдушнішого, професійного, а головне чесного та безкомпромісного українського журналіста. Вона в останній час стала одним із авторитетних голосів гідності нашого Майдану. Я хочу у вас запитати, ви дійсно вірите, що після її самовідданої, жертовної боротьби на Майдані проти владної банди її просто, як каже офіційна пропаганда, випадково побили випадкові хулігани? Ми готові повірити також та проковтнути, що активіст Мазуренко, який після звірячих побоїв Беркуту помер у лікарні, просто захворів на пневмонію? Ми готові повірити, що сотні людей, понівічені під час кривавого побоїща 30 листопада, це законні дії Беркуту проти провокаторів, що щоденне побиття до півсмерті найактивніших бійців Майдану, спалення їх машин та залякування їх сімей – це просто побутові непорозуміння активістів Майдану зі своїми недоброзичливими сусідами? Ми готові повірити, що Янукович – це людина, з якою можливо говорити про покращення в країні за круглим столом, і що ось-ось він приведе нас до Європи? Якщо ми в усе це віримо, а головне, все це їм пробачаємо та спускаємо з рук, то ми, як народ, варті тої рабської долі, яку вони нам пропонують. Скільки ми ще будемо співати на майданах пісні та перетворювати біду у свято? Борітеся і дійте, ідіть уперед, мирно, але сильно. Сьогодні ледве не вбили Таню Чорновіл. І це мусить стати останньою краплею крові, останнім проявом жорстокості по відношенню до нашого народу, який ми всі допустили своєю бездіяльністю. Відповідальність за зрив євроінтеграції, за повну здачу країни у рабство Кремлю, за звіряче побиття дітей на Майдані 30 листопада, за щоденні розправи з активістами Майдану, за криваве насилля над Танею Чорновіл і за все – у що перетворили нашу європейську країну і життя українців, несе персонально Віктор Янукович і ніхто більше. Якщо ми народ, якщо ми віримо в свої сили, якщо ми маємо гідність, якщо ми ще не зламалися і не збираємося здаватися, повставайте та дійте, а не перетворюйте Майдан в місце модної тусовки. Я пропоную, перше, п'ятому каналу, каналу самих чесних новин, сьогодні припинити всю рекламу і в режимі нон-стоп повідомляти народу України про звіряче побиття Тетяни Чорновіл, про смерть майданівця Мазуренка, про жорстокі щоденні репресії проти громадських діячів по всій Україні і в постійному режимі скликати народ на 7 годину вечора на Майдан. Друге. Прямо з Майдану треба розпочати мирну ходу в лігвище новоявленого тирана в Межигір'я – та розташуватися там мільйонною силою з мирною вимогою оголошення негайних позачергових президентських виборів. Вам дає таке право 5 стаття Конституції. Третє. Треба негайно на Майдані оголошувати склад нової високопрофесійної, високоморальної Центральної виборчої комісії. Та під мирним, я підкреслюю, мирним, тиском мільйонного активу Майдану примусити Верховну Раду затвердити цей новий склад ЦВК, якому буде довіряти народ. Четверте. Треба негайно, публічно сформувати технічний, професійний, моральний, перехідний уряд України. Склад такого уряду з широким представництвом громадськості мусить сформувати та публічно оголосити Майдан. Під мирним, я ще раз підкреслюю, мирним тиском Майдану треба примусити Януковича та діючий деморалізований парламент затвердити та допустити до роботи цей новий український уряд, який мусить працювати до обрання нового президента України.
Дострокові парламентські вибори зараз не на часі. Після обрання нового президента треба буде змінити всю центральну та місцеву владу та повністю реформувати країну. Але якщо Янукович залишиться на посаді до 2015 року, все добре та справедливе в країні буде неможливим. П'яте. Повністю скоординуйте свою роботу між громадянським суспільством та політиками. Налагодьте щохвилинну комунікацію з демократичним світом та силовиками України, щоб унеможливити репресії проти мирних громадян. Ви зобов'язані мирно прийти в гості до Януковича в Межигір'я, якщо він не йде до вас на зустріч. Ви зобов'язані примусити його вас почути. Ви зобов'язані примусити його призначити уряд та ЦВК, яким ви всі довіряєте, та виборити дострокові вибори президента, на що ви маєте повне право. Ще раз підкреслюю, парламентські вибори зараз не на часі. Але ви не маєте жодного права залишити Україну в такій біді, в такому безвиході і в такій ганьбі. Нас просто ніколи не зрозуміють наші діти. Нам просто ніколи не пробачать цього наступні покоління. Менше слів, більше мирних, але сильних дій та вчинків. Захищайте Україну. До цього прийшов критичний час. Безумовно, ви можете не прийняти до уваги моє звернення. Але я зобов'язана зробити все, що можу, знаходячись у в'язниці. Слава Україні! Юлія Тимошенко, Качанівська колонія, місто Харків, 25 грудня 2013 року. Дякую.